Всім привіт! Я в Мукачеві, тут у парку імені Кузьменка облаштували новорічну локацію і зараз разом з вами подивимося, що тут є. Чому в парку облаштували фотозони, світлодіодний гірлянд, все дуже класно виглядає. Дуже багато охочих сфотографуватися. І головна красуня – ялинка з 3D-ілюмінацією. Ти можеш фотки буде зробити, ребята.